Галина Самойленко – радіоведуча, мати двох синів. 19 років свого життя присвятила радіо. Захоплюється вишиванням, обожнює подорожувати і цінує живе спілкування. Надихається природою. Має доволі незвичну мрію – стрибок з парашутом. Пані Галино, доброго ранку. Це наша колега, друзі, радіоведуча Галина Самойленко. І, до речі, друзі, ми вже на хвилях 92 і у Первомайську на 105.9. Тож, друзі, ми вітаємось разом з нашими слухачами. Так, і з вами тепер аж три ведучих. Доброго ранку. Так. Трошки незвично, так? Незвично, звичайно. Сказали тільки що в анонсі 19 років на радіо, а на телебаченні сьогодні дебют. Ну, це, напевно, в честь свята, такий подарунок ви, колеги, зробили. Ну, дякую за запрошення. І в першу чергу хочу привітати всіх, хто причетний до радіо професії. Це і ведучі, журналісти, і ті ж самі монтажери, техніки. Вам такої дуже-дуже-дуже великої любові до роботи. Якщо буде таке ставлення з любов'ю до роботи, все буде просто виходити отак. Ви знаєте, я думаю, що без любові в нашій роботі просто неможливо тут довго затриматись. А ще, я думаю, обов'язково потрібно привітати наших слухачів, тому що без них, ну, ми просто так, ніхто. Працюємо виключно для вас. І з любов'ю від Українського так. радіо Миколаїв. Друзі, у нас сьогодні свято. Як ми вже казали, сьогодні Всесвітній день радіо. І з цього приводу у нас є для вас невеличкий подаруночок, який ми сьогодні розіграємо у прямому ефірі в день о 12.50. Ми втрьох. Галина Самойленко, Денис Бобков та Світлана Вовк вийдемо в прямий ефір. І, друзі, саме тоді відбудеться розіграш дуже класної і необхідної штуки у сьогоденні. Так, не розповідає, з цією штукою ви будете з нами постійно на зв'язку. Умова лише одна. Далі у нас буде, ми трошки порозмовляємо з пані Галиною, потім у нас буде сюжет і відповідь на питання, а питання у нас ось таке. Скільки років виповнюється нашому радіо цього року? Скільки ми вже працюємо? Ось, відповідь на це питання ви дізнаєтесь з сюжету. Потрібно подзвонити за телефоном 90... що там у нас? 76-92-40. Так, Денис, не дезінформуй наших 0, друзів. 0-512. Дзвоните у прямий ефір, кажете відповідь на питання. Насправді питання дуже просте, якщо ви уважно будете стежити за сюжетом, то ви знайдете відповідь на нього. Дзвоните до нас у студію, потрапляєте у прямий ефір. Той, хто перший дасть правильну відповідь, отримує подаруночок від Радіо Миколаїв і всієї нашої філії. Ну, якщо ні, то я заберу собі, друзі. Я відповідь точно знаю. Варте те, щоб уважно прослухати і отримати подарунок. Всього-навсього уваги на 5-10 хвилин. І а подарунок цінний. Це не пакетик за тебе. Ой, ну це вже насправді дуже класно. Пані Галино, розкажіть, ну як вас занесло на Українське радіо Миколаїв? Занесло 19 років тому назад. Я ще викладала українську мову та літературу в старших класах. І моя подружка, зараз начальник Оксана Миколаївна Хмельова, порадила прийти. Наша мама радіо. Тоді вона ще не була начальником, просто запропонувала. Мій попередник, відповідальний випусковий радіо, ну тоді це була Бузька хвиля, ну на жаль, помер і потрібна була людина на цю посаду. Вона мені запропонувала. Я довгий час вагалася, приходила 2 чи 3 рази. Чому? Ну, все як це, політика, радіо, я, діти, школа. Я ж мріяла з 12 років бути вчителем. І приїхала 1200 кілометрів до Береслава, в Херсонську область. Хотіла бути вчителем. Приїхала, не дивлячись на те, що мені там тих 15 років. Про Миколаїв толком ми нічого і не знали, тому що їхали свідомо, потяг Львів, Херсон, вийшли в Херсоні, добиралися. А потім нам сказали, що набір тут невеликий, давайте поїдете в Новий Буг, там також є педагогічне училище, зараз це вже коледж, і ви там попробуєте, там більший набір, все-таки 300 осіб, тут тільки 90, і ми з Херсона через Миколаїв на Новий Буг, ну, кінець географії, як на мене, тоді було 15 років, і так я, відучившись, і працювала викладачем, і не думала я про радіо, поки не запропонували, але ви знаєте, що хочеться відзначити, моя мама казала в дитинстві, що я коли зранку виходила
виходила з хати, то все, що робилося в хаті, через годину знало все наше селище. А, тобто це було покликання? Це, напевно, я вже тоді тренувалася, що я буду говорити для людей. Так, і вже почали відбуватися. Так. І потім, коли почала працювати, звичайно, на радіо не була я ведучою, була відповідальним випусковим, слідкувала за ефірами, за годинами, скільки куди хвилин, потім на телебаченні за ведучим відділом. Це, насправді, дуже необхідна людина, щоб за цим всім слідкувати. Так. Це були звіти такі великі, але я писала, пробувала програми, тоді можна було їх записувати, і «Скарби духовності», «Твої таланти Миколаївщина». Мені, ну, почало подобатися, і ви знаєте, я до сих пір повторюю, можливо, хтось мені це не повірить, але я кажу, що я дуже люблю свою роботу. І, напевно, в цьому від того, що я її люблю, стільки років вже працюю, вже зараз і Українське радіо Миколаїв, і всім бажаю, так, знову ж повторююся, любити свою роботу, і тоді буде толк. А ми на радіо, я принаймні вже не раз озвучував цю думку, що це просто дійсно кайф, коли ти прокидаєшся зранку і в тебе немає ось цього відчуття: «Дідько, знову на роботу!» Тут, коли ти прокидаєшся, навіть не зважаючи на те, що це 4:20, ти такий: «Цікаві люди в ефірі, ось що головне». Ну, це Денис про себе, він настором'язливий дуже. Ну, і про нас, і про наших гостей, звісно ж. А, друзі, ну, власне, зараз я пропоную нам прослухати, продивитись сюжет про радіо. Питання: скільки років буде цього року Українському радіо Миколаїв? Відповідь у сюжеті. Давайте подивимось. Стежте уважно. Ви їх чуєте, але ніколи не бачите. Здогадалися, хто це? Радіопрацівники. Сьогодні у Всесвітній день радіо ми не тільки поспілкуємося з ними, а ще й дізнаємося головні секрети виробництва. Уже майже 92 роки функціонує Миколаївське радіо. Позаду незлічена кількість випусків новин, прямих ефірів, а також цікавих гостей. Цей місцевий засіб інформації є одним з найбільш оперативних у Миколаєві, а також лунає у місті Первомайськ. Редакторка Тетяна Бакоцька вважає свою роботу корисною і цікавою. Для мене робота на радіо – це в тому числі можливість постійно розвиватися. Я часто беру участь у різних тренінгах, навчальних програмах для журналістів. І для мене це можливість спілкуватися із професіоналами своєї справи. Також я мала можливість побувати у радіостудіях і спостерігати за тим, як працюють журналісти в різних країнах світу, наприклад, у польському місті Ольштин, у польському місті Жешув, в Естонії, в місті Талін, а також в Брюсселі. Команда Миколаївського радіо має свою аудиторію і працює для неї. Жодного неправильного руху, жодного права на помилку. В апаратні за ефіром пильнує досвідчена звукорежисерка Олена Кисляк. Я звукорежисер радіо Миколаїв ФМ. Я вважаю свою роботу дуже цікавою, я її люблю. Я работаю на радіо вже більше 25 років, ще коли починалась з радіо Миколаїв на середніх волнах. Приходять редактора, ми з ними підбираємо музику, монтуємо вместе, совміщаємо звуки разнообразные, это интересно. И еще у нас есть проект такой, как мы делаем аудиокниги. Щодня слухачі чують в ефірі голос радіоведучих, але можуть тільки уявити, як вони виглядають. А сьогодні ведучу Галину Івашову можна побачити. Бодай більше, вона поділиться з вами не новинами Миколаївщини, а враженнями від своєї роботи. Я на радіо потрапила 8 років тому, я дуже щаслива, я обожнюю свою роботу. Ну, особливий драйв – це, безумовно, прокидатися о 4-й ранку. Але всі ці, такі, знаєте, незручності, вони перекриваються спілкуванням із гостями ранкової студії. Це така цікава, креативна молодь, національні меншини, тобто все, що відбувається в нашому місті, все, що цікаво, все, що хвилює миколаївців і мешканців області, все в нас, будь ласка, вмикайте, слухайте. Працюємо для вас з задоволенням. Локальне радіо має багато історію, проте в команди також чимало амбіцій.
Найбільше наше досягнення – це вихід на FM-радіо, тому що ми дуже давно цього хотіли, ми дуже довго цього добивалися, брали разів, мабуть, 6, то й 7 брали участь у конкурсах на FM-частоту. І ось тільки із створенням Суспільного радіо нам все-таки вдалося отримати ліцензію на FM-мовлення. Наше найголовніше завдання – щоб в наступні роки нас чула уся Миколаївська область. Активна та цілеспрямована миколаївська команда не збирається спинятися. Місцева FM-станція продовжує розвиватися. І про це дбає низка фахівців, які протягом багатьох років радують свою аудиторію. Ось так от, друзі, нагадаю, що для того, щоб отримати цінний подарунок від Радіо Миколаїв, вам потрібно сьогодні о 12:50 подзвонити. Зараз ми попросимо вивести номер, за яким можна дзвонити на екран. Ви Але його... для наших слухачів ми його озвучимо. 76-92-40 і код нашого міста 0512. Дзвоните, кажете, скільки років виповнюється цього року нашому радіо. І отримуєте подарунки. Все просто. Так, друзі, але телефонуйте не зараз, а о 12:50. Так, це Будьте важливо, з нами насправді. На зв'язку, запам'ятайте про це, будь ласка. Ну що ж, пані Галино, розкажіть, будь ласка, от що вам подобається і не подобається в цій професії? Ну, не можеш бути такого, щоб Давайте все нам плюси і мінуси. Ми ж тут тільки заради правди. Ну, ми заради правди. Я правду скажу, якщо я ще завтра буду працювати після цього на радіо. Ми вас не віддамо так просто. Ну, серйозно. Сподіваюся, подобається мені, знаєте, я людина комунікабельна, я дуже люблю спілкуватися, але люблю спілкуватися наживо. Я віддаю перевагу не меседжерам переписки, ну, якщо стосується роботи, то звичайно. Я люблю живе спілкування, люблю ходити, говорити, як кажуть, очі в очі. Так? І тому, коли я записую програми, коли запрошую, я спілкуюся з людьми, це досвід, це доля людей, це стільки таких цікавих життєвих ситуацій. Навіть якщо мені потрібно, от нещодавно я готувала програму, мені потрібен був координатор великої мережі АТБ Маркет, так? Я пішла в екомаркет, знайшла спочатку охорону, охоронець адміністратор, адміністратор дав номер телефону у людини з Дніпропетровська, так. Але ідеш, спілкуєшся, шукаєш. Знаєте, як то кажуть в народі, звідки ноги ростуть? І от такий досвід і живе спілкування це максимум задоволення. Щодо не подобається, я не буду лукавити і великі фрази говорити, не в роботі мені не подобається, просто знаєте, як і кажуть, коли бажають людині хронічного здоров'я, то я хочу побажати такого, знаєте, гаманця постійно вагітного, і аби зарплата наша була такою, знаєте, гіпер-гіпер. О, щось в мене ліва ручка зачухалась. Ой, коли клас! Коли у нас там... Може, у нас бухгалтера наші дивляться, до речі. Може, з нагоди свята будуть подарунки? Це ми так натюкаємо, так прозоро дуже. А так ні, робота подобається, і тільки хотілося б те, що сказала Оксана Миколаївна, наше завдання, а це і наше бажання, щоб нас могла слухати якомога більша аудиторія миколаївців, найвіддаленіші куточки нашої області, щоб могли зранку включити радіоприймачі, чи зараз різні гаджети, і також послухати радіо Миколаїв на хвилях 92FM. Та 105,9 у місті Первомайську. Так, друзі, насправді, ну, подарунки подарунком, але найкращий подарунок для нас – то ваша любов. І ви знаєте, ну, як ми себе файно відчуваємо, коли ось ми навіть у тому ж Фейсбуці от застрімили наш ранковий ефір, або денний, або вечірній. А там лайки назбирають. А там і вподобайки, і нам пишуть, що ви найкращі, там найпозитивніше, слухайте, та тут жити хочеться, творити. От і за це ми вам щиро вдячні. І на продовження, від чого ще хочеться творити? Ви знаєте, коли я прийшла багато років назад, і коли всі записи були на великих кілометрах, так і називали кілометри. Це плівка. Так, і здоровені, здорові, так? Так. Ну, тому що реально, що казали кілометри, так? І ви знаєте, одного разу перед записом, тобто вже треба записувати було, і випадає оцей кілометр, і він просто отаким зігзагом розсипається, а його намотати рівненько, оце було страшно. Це не зараз, що мишкою натиснув, папка в папці, якщо не в цій папці, то в іншій папці. Тому оцей такий
такий розвиток, знаєте, семимильними такими кроками, бачучи кілометрові оці бабіни, так, і зараз стрім, прямий ефір, зараз радіо, це вже наполовину телебачення, тому що, як кажуть, нашу маму там і тут показують. Так, нас, до речі, не тільки чують, нас ще і бачать, у нас є трансляції в Фейсбуці. Якщо і, до речі, знали... вже навіть більше, ніж рік, тож є таке? Та це приємно. Це те, що до чого ми прагнемо, і сподіваємося, що наше бажання все-таки збудеться найближчим часом. А, ну що ж, пані Галино, ми ще раз вітаємо вас і нас також. А привітаємо. Я вас. І вас, і нас, так, щоб все було гаразд. З нашим гаразд. Професійним святом бажаємо вам успіхів. Ви просто чудова радіоведуча. Бажаємо вам всього найкращого. Дякую. І хороших гостей. І взаємно, і вам також.